Питання надійності електропостачання своїх об'єктів є ключовим для «Інфоксводоканалу». Ні для кого не секрет, що від цього залежить безперебійна робота насосних станцій, лабораторій та очисних споруд. Підприємство проводить оперативну заміну застарілих електромереж і підстанцій, не чекаючи поломок і аварійних ситуацій. Не так давно повністю замінені лінії електроживлення на ВОЗ «Дністер». Проведена модернізація трансформаторних підстанцій із заміною електромереж на СБО «Південна» та головної каналізаційної насосної станції. А в поточному місяці відбувається заміна електричного кабелю, який живить 9-ту каналізаційну насосну станцію на Миколаївській дорозі. Нужно было его перекладывать, потому что это один из трех источников питания канализационной насосной станции 9. Давно назрела необходимость перекладки этого кабеля. Мы 2 года назад переложили кабельную линию номер 1 от РП «Ярмарочный». Щоб якомога менше завдавати незручностей одеситам, було прийнято рішення провести роботи методом проколу. Завдяки цьому методу немає необхідності копати траншеї. Робляться невеличкі котловани та шляхом бурення під асфальтовим покриттям вириваються отвори, через них затягується футляр, в якому і буде новий кабель. Всього планується замінити близько 1050 метрів кабелю на суму 3,5 мільйони гривень. Паралельно із заміною електромереж «Інфоксводоканал» проводить інші роботи по модернізації своїх об'єктів. В настоящее время проводится реконструкция химико-бактериологической лаборатории на СБУ «Южная» с установкой новейшего оборудования, с капитальным ремонтом помещений в соответствии с действующими санпинами. Точно так же проводится реконструкция химодела в лаборатории на станции биологической очистки «Северная». Крім цього, на СБО «Північна» проводитиметься реконструкція технічної частини 2 млоощільнювачів з заміною обладнання. Також модернізується технологічна частина решіток будівлі СБО. Змінять решітки, електричні мережі та вентиляцію. І це тільки частина всіх проведених на сьогоднішній день робіт. Для того, щоб всі роботи, які веде філіал «Інфоксводоканал», були виконані в срок, мы обращаемся к жителям города с просьбой вовремя оплачивать услуги водоснабжения и водоотведения. У «Інфоксводоканалі» нагадують про необхідність оплачувати отримані квитанції до 20-го числа кожного місяця. Показання лічильника приймаються до 27-го числа.